Модель проходить фігурний курс по трикутнику, повинна вона пройти 6 воріт плюс докування, так, щоб не задіти ці воріти. Спеціально звозив 3 наших нових дітей, щоб вони могли навчитися, потренуватися в бойових умовах до чемпіонату України. Клас по радіокерованим моделям копія, це і підводні човни, і самоходні моделі, і все інше. В Хмельниччині поїде 5 дітей, це 2 дитини з В'ясловоти і 3 від палацу творчості дітей та юнацтва, і дорослі. Дорослі ми зараз вирішуємо, хто буде їхати.